Вовчик попросив поки раніше. Саме утро нагетсів. Це він купляв, щоб не на вечір, а з утречка поїсти. Я розігріваю сковородочку, кину. Смажиться. Опа, ще зглянемо, що там у мене. Що вже хоче? Чого ліє мало? Звісно. Зараз надавимо трошки. Все одно вже перевернемо. Треба ложку взяти. Це ось хороші люди, знайомі, привезли кавунів, вони вдома вирощують. Дядя Коля, спасибо йому велике. А це Віка наварила фасольки, хоче отак завернути кусочками і заморозити в морозилку. Тоді раз доставку десь кину. Все в порядку. Хорошо, весело. І швидко. Бо дорога 50 гривень баночка, а так я вдома стою. Так, баночка дорога. Фасоль наварили, то все. Баночку відміряли фасолі. Зараз підемо морозилку розміщати. Кавуни не відкриються, дай. Кавуни мішають. Звісно, тут мішають. Їх треба винести. Винести цей. Достала, взяла оди. Ну да. Це лишнє. Так, фасолі на год буде, так? Да? Ні. Це що, льот? Так. На пів году десь. Ну і хорошо. Що хоче? Так ось, телефон Redmi A7. Розбили екран, зігнули корпус. Просила. Я ось знайшов старенький. Пробую перекинути плату. Подивлюсь, акумулятор ще який. Так, треба 7 лоточок виняти. Так, 7 лоточок. Щоб 7 лоток хорошо зачепити. Шлейфів нема. Так, кручуємо винтики. Так, кришечки. Ще один винтик. Кришечка з динаміком. І тут.
аккумулятор в першу очередь. Шлейфы. Крышку сняли. Тут зняли плату. Тепер на цьому знімемо. Скрутимо. Так. Ще один. Один гвинтик. Тепер плату сюди перекинемо, попробуємо. Закрутимо обратно. Шлейфи. Последний аккумулятор. Так. Надо перевірити, чи заряджається, включається. Зарядку візьму. Зараз подивимося, скільки воно споживає. Горить. 0,13 ампера. Маловато. Значить, акумулятор труба чи що? Треба тоді цей акумулятор достати, цей робочий. Пробую акумулятор достати. Ізопропіловим спіртом. Помажу край. Вдалося. Зараз спробуємо сюди перекинути його. Акумулятор зняв.
ще видно. Так, акумулятор перекинув. Це щось не заводиться. Щас. О, тут уже 1,2 ампера пішло. Це вже нормально. Запускатися наче. Значить, треба його собирати. Сенсор працює. Так, 7 ватучок. Працює. Зремонтували. Це тут зберемо обратно.